Шість шкіл Івано-Франківського отримали комплекти рятувального обладнання від Мальтійської служби допомоги у рамках програми співробітництва МЗС Польщі за проектом «Розвиток системи добровільної рятувальної медичної служби в Україні». А вчителі, які пройшли спеціальне навчання, відповідні сертифікати. 15 вчителів загальноосвітніх шкіл Івано-Франківська успішно закінчили навчання з кваліфікованої першої допомоги і здобули звання рятувальник. Вони розповідають, окрім навиків надання першої допомоги, тут навчали бути небайдужими. Ключовий меседж, який нас вчили, що ми не маємо проходити повз, а отримані навики якраз дати можливість людину зберегти, допомогти, можливо, навіть врятувати її життя. Школи, вчителі яких показали найкращі результати, отримали рятувальне обладнання. Кожний комплект обладнання оснащений рятувальними рюкзаками, аптечками, раціями, дошкою та м'якими ношами для транспортування потерпілих, а також необхідним перев'язочним матеріалом. Обладнання, рятувальне і навчання, які зможуть використовувати в себе в школах для навчання, або якщо б трапилася якась надзвичайна ситуація, теж для надання допомоги. У сусідній Польщі, яка надала обладнання, система добровільної рятувальної допомоги працює вже близько 30 років, розповідає представник Генерального консульства. Рятівництво в Польщі працює вже дуже добре. Маємо браки, так як і у вас, але навчання в школах, в управліннях. Маємо приклади, що діти після занять у школі допомагають дорослим людям в таких складних ситуаціях. Проєкт навчання добровільному рятувальництву продовжить свою роботу в Україні наступного року. Вчителі, які здобули кваліфікацію, відтепер навчатимуть учнів старших класів.